Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман, і у нас в гостях люди, які розкажуть про те, що у Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ відкривається новий факультет. А люди ці – Володимир Ковбаса, перший проректор Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, Владислав Лазарєв, декан факультету стратегічних розслідувань, та Дмитро Санакоєв, завідувач кафедри фінансових та стратегічних розслідувань. Вітаю вас, панове! Доброго дня, студія. Доброго дня всім. Розповідайте. Добрий день всім. Дуже приємно, що під час карантинних обмежень ми маємо змогу поспілкуватися. Поспілкуватися в студії, поспілкуватися всі, хто нас чує, бачить. Ми розуміємо, що зараз такий час, коли всі здобувачі майбутньої вищої освіти дуже хвилюються, готуються до здачі ЗНО. І ми маємо змогу розповісти, чим же живе Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ. Ми вас усіх чекаємо, ми готові до навчання, готові до реалізації ваших любих амбітних здобутків, надати вам якісну освіту. І дійсно, минулого року в структурі Національної поліції України було створено департамент стратегічних розслідувань. Це той департамент, на яких покладена реалізація розкриття тяжких злочинів, боротьби з організованою злочинністю. І постала така необхідність, у хто ж буде готувати фахівців, оперативників для цих підрозділів. І на базі Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ було відкрито факультет підготовки фахівців для підрозділів стратегічних розслідувань. Хочу зазначити, що це... Воно ще не раз прозвучить у студії. Це єдиний в Україні факультет на базі нашого Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ серед навчальних закладів зі специфічними умовами навчання. Чому так склалося, чому був обраний наш навчальний заклад? Тому що я переконаний і впевнений, що ми були готові для відкриття цього факультету. Як маючи добре підготовлений теоретичний матеріал, так і практичну складову – це наші практичні полігони, практичні локації, де майбутні здобувачі зможуть відпрацювати всі необхідні навички для майбутньої професії. По-перше, було підготовлено і підібраний потужний науково-педагогічний склад, був обраний і призначений керівник цього факультету – це кандидат юридичних наук, мій колега Влад Лазарєв, який розповість ще детальніше, як стати здобувачем вищої освіти на цьому факультеті, що це за факультет, термін навчання і так далі. Влад, будь ласка. Дякую. Дійсно, у квітні цього року наказом Міністерства внутрішніх справ України створений факультет підготовки фахівців для підрозділів стратегічних розслідувань в Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ. Факультет є основним організаційним, навчально-науковим, структурним підрозділом університету, здійснює підготовку здобувачів вищої освіти за державним замовленням, першого ступеню вищої освіти – бакалавр, в галузі знань – 0,8 право, спеціальність – 0,81 право, спеціалізація – стратегічне розслідування за прикладними орієнтаціями. Це протидія в організованій злочинності в органах державної влади та управління і боротьба з організованою злочинністю. Що стосується терміну навчання, то це 4 роки. Після випуску курсанти отримають диплом ступеню вищої освіти – бакалавр і спеціальне звання – лейтенант поліції. А чим цей факультет буде відрізнятися серед інших? От в чому його особливість? Особливість нашого факультету те, що, до речі, ми єдині в Україні, які за цим напрямком готуємо фахівців, які будуть здійснювати оперативну розшукову діяльність, направлену на виявлення та припинення злочинів, вчинених суспільно небезпечними організованими групами та злочинними організаціями, тобто це бандформування, банди так звані, незаконні збройні формування та інший криміналітет.
Тобто фахівці за час навчання отримують необхідний базис теоретичний та відточують вміння та навички, необхідні для реалізації повноважень Національної поліції України в частині протидії організованої злочинності, злочинності в органах влади, протидії хабарництву та корупції, саме головне, я вважаю, захисту прав і свобод людини і громадянина та права власності, об'єкти права власності від протиправних посягань. Чи було таке колись раніше і чи зараз є, що таких фахівців і стратегічних розслідувань готували в інших закладах системи МВС? Ні, наразі це... Це перший створений департамент, який повинен виконати своє основне завдання, яке покладає на нього Національна поліція, яке на нього покладає держава. Склалась ситуація, коли потрібно зараз реалізувати частину боротьби з організованою злочинністю, злочинністю в сфері державної влади, як Влад зазначив, об'єктів права власності, посягань на людську гідність, честь, нерухомість, там, майно і так далі, так далі. І саме зараз виникла потреба в таких фахівцях. Тобто тих фахівців, які готували до цього, тобто різних напрямків, вони, скажімо так, чи не компетентні, чи як правильно сказати, виконувати ці... Відповісти можу так, що злочинність з кожним днем стає більше інтелектуальною. І ми повинні, так кажучи, йти крок за кроком за неї, краще б її не було, але ми повинні відповідати тим вимогам і бути кращими, працювати на упередження цих злочинів і так далі, так далі. Ви розумієте, що такий у нас 21 вік. Ну так, все змінюється, і злочинці так само змінюються. І як же стати курсантом та вступити на факультет стратегічних розслідувань? Для вступу на наш факультет необхідно, по-перше, звернутися до територіальних підрозділів кадрового забезпечення, або це управління стратегічних розслідувань на місцях, або рекрутинговий центр в областях ГУНП, надати необхідний перелік документів, також пройти військово-лікарняну комісію, заповнити анкету електронну на сайті освіта.np.gov.ua, до речі, якщо коротко, коментар цього приводу, на освіта.np.gov.ua там є заповнити анкету, вибираємо це віконце, буде висвітлено інформацію, вибираємо область, в яку ми направляємося, або місце реєстрації, або проживання. До речі, далі йде у нас відділ поліції, це не обов'язкове поле для заповнення, пропускаємо його. Після цього вибираємо університет, це Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ. Далі вибираємо спеціальність, з двох спеціальностей вибираємо спеціальність право. Спеціалізація далі йде, із двох спеціалізацій вибираємо спеціалізація стратегічні розслідування. І безпосередньо заповняємо анкетні дані, після чого вертаємося на ісходну позицію, там подати заяву. Подається заява, і далі один із найважливіших кроків, я вважаю, це успішне складання ЗНО. Ми розуміємо, що в цьому році більш складна ситуація, в тому числі пов'язана з карантином. Ми все це розуміємо. Ми щиро бажаємо всім вступникам цього року, в незалежності від обраного напряму життя, успішно скласти ЗНО, отримати позитивні бали та стати на свій шлях для того, щоб йти до своєї мети, покращувати життя в нашій рідній Україні та робити свій позитивний внесок, перш за все. Для того, щоб вступити на факультет підготовки фахівців для підрозділів стратегічних розслідувань, необхідні 3 сертифікати ЗНО. 2 з них є обов'язковими. Це українська мова та література. Раз. Історія України – 2. І третій сертифікат ЗНО – це на вибір або математика, або іноземна мова. Ті абітурієнти, які є випускниками шкіл минулих років, повинні теж мати на увазі, що історія України, математика та українська мова і література, сертифікати, які отримані в період часу з 2017 по 2020 рік, вони є дійсними. Сертифікат з іноземної мови дійсним є з 2018 по 2020 рік. Все це в сукупності дає можливість вступити до
прийти, зареєструватися до нас в стіни університету в серпні місяці в цьому році, пройти конкурс фізичних здібностей, де курсанти покажуть свій фізичний розвиток та отримати оцінку по 200-бальній шкалі, і отримати не менш ніж 140 прохідний бал, який можна вичислити за допомогою калькулятора, який є на сайті Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Там все роз'яснено, досить доступно. Тобто це підтвердження того, що умови вступу та сам процес досить прозорий в нашому університеті, і кожен абітурієнт, там, батьки або хтось інший можуть прослідити отримання тих чи інших балів, середній коефіцієнт і побачити в наявності, є можливість вступити, ні, на якому місці прохідний бал. Тобто в цьому році у нас за держзамовленням 60 осіб ми набираємо, тобто є це змога. На бюджет, правильно? Да, для того, щоб всі новини відслідковувати та розуміти до кінця, ну ми ж розуміємо, що все, якщо ми будемо розказувати про ці події, які є у нас в університеті, то можна довго розказувати. Тому я раджу потенційним абітурієнтам зареєструватися на нашій сторінці інтернет, в соцмережах, там Instagram, телеграм-канал є у нас від Facebook і безпосередня сторінка до ДВС, там є телефони приймальної комісії, якщо щось незрозуміло, можливо, там роз'яснення окремо повинні надати хтось. Тут ми завжди допоможемо, роз'яснимо, консультації проведемо. Тобто, чи буде контрактна основа вступу? На факультет наш є вступ тільки за державним замовленням, безкоштовно, контрактної форми не передбачається. Запитання. Скажіть, будь ласка, які такі цікаві дисципліни вивчаються на цьому факультеті? От цікаво, стратегічних розслідувань, а що вони там вивчають? От є у вас багато факультетів, там є якась кримінальна поліція і превентивна діяльність. А от що саме специфічного, такі якісь цікавинки є? Дякую за питання. Так, дійсно, безумовно, враховуючи те, що наші курсанти нашого факультету підготовки фахівців, вони готуються для підрозділів, передбачено саме стратегічних розслідувань. Тому, відповідно, для них було передбачено цикл дисциплін прикладних орієнтацій за тими напрямками, за якими є найбільш затребуваними для цих підрозділів. Відповідно, окрім тих дисциплін, які вивчаються кримінальне право, кримінальний процес, криміналістика і оперативно-розшукова діяльність – це базові дисципліни. Для них було науково-педагогічним складом університету розроблено навчальний план підготовки з такими дисциплінами, як протидія організованій злочинності у сфері публічних закупівель. Тобто це дисципліни, які є унікальними, їх немає в жодному університеті, в жодному навчальному закладі. Виявлення, припинення, розслідування фінансових та економічних злочинів, що вчиняються організованими групами, злочинними організаціями. Протидія злочинам загальнокримінальної спрямованості, що вчиняються, знову ж таки, організованими групами, злочинними організаціями. Введено такі дисципліни, як основи кримінального аналізу та основи фінансової розвідки. Тобто це ті дисципліни, які знання яких і володіння навички, які напрацьовують, дозволяють напрацювати відповідні практичні навички і аналітичної роботи. І основний акцент – це протидія все ж таки організованим злочинним групам і організаціям. Тобто саме в цьому є унікальність цих навчальних дисциплін. Скажіть ще, чи обов'язково після закінчення цього факультету працювати в поліції? Ну, взагалі, у нас існує 4 факультети, які ми готуємо за державним замовленням. Це підготовка фахівців для органів кримінальної поліції, превентивної діяльності, досудового розслідування та стратегічних розслідувань. Той здобувач вищої освіти, який отримав якісну освіту, отримав звання лейтенанта поліції, за тристоронньою угодою між ним, підрозділом, який його направляв, та університетом внутрішніх справ, підписується тристороння угода, і він зобов'язаний за цим контрактом відпрацювати 3 роки. Ну, 3 роки, я хочу сказати, що вже, якби опираючись на досвід, на 3 роки – це той період становлення. Якщо він його проходить, то особа вже далі працює. Можу сказати, що є випадки, коли розторгається контракт, особа повинна відшкодувати кошти, які були потрачені.
Ну, це такі приклади, знаєте, ну, десь сімейні обставини, десь за станом здоров'я. Ну, життя є життя, щось таке трапилось, що... А так, можна сказати, 99% – це люди, які впевнено, маючи ту базу освітніх даних, які вони отримали, вони впевнено працюють, створюють собі гарну кар'єру і допомагають боротися з тими проблемами, які в нас в державі є. Так що так. У мене таке останнє запитання, от цікаво. Наприклад, я вступила на цей курсантський факультет. Чи можу я паралельно здобути ще якусь освіту? Ну, наприклад, от я вчусь на цьому факультеті стратегічних розслідувань. Чи можу я здобути паралельно економічну освіту, яка, мабуть, так буде в рамках цього факультету, теж дуже цікавою? Чи, ну, наприклад, психологію? Що теж в рамках цього факультету буде досить цікаво. Дякую за запитання. Я хочу сказати, що ми цю роботу проводимо, але наші здобувачі вищої освіти вже десь з другого курсу розуміють це самі. Професія поліцейського, вона пов'язана не тільки з фундаментальними знаннями юридичної освіти, як робити класифікацію, як доводити ці злочини до свого кінцевого результату, але вони розуміють, що поліцейський – це люди, поліцейський – це психолог, поліцейський, який в галузі працює тих же стратегічних розслідувань, він должен бути обізнаний і в економіці. І на базі нашого університету, правда, це вже не бюджетна буде форма навчання, це на платній основі, але є факультет економіки, є факультет психології, є адміністрування управління. І діти самі приймають рішення, питають, чи треба їм, не треба. Ми, звісно, кажемо, що це, якщо є таке бажання. І в одному нашому навчальному закладі під час навчання вони можуть отримати другу вищу освіту, що є, хочу сказати, ті, які діти так роблять, це є запорукою подальшого успіху. Тому що, да, юрист юристом, але є така професія, як психолог. І десь сказане слово, десь якась витримана пауза або надання якоїсь допомоги, вона допоможе зробити більше, ніж навіть якісь базові чи глибокі юридичні знання. Так що, будь ласка, рекомендуємо, забезпечимо, вступайте, і це те, що потрібно вам. А які практичні навички отримують курсанти під час навчання? Чому вони вчаться практично? Що вони... В нашій системі практичної підготовки курсантів застосовуються останні сучасні форми і методи навчання. Основний принцип, покладений, безумовно, це практична складова, вона реалізується через створення і розробку різноманітних ділових і рольових ігор на основі тих практичних ситуацій, які відбуваються в діяльності підрозділів Національної поліції. І, відповідно, ці всі фабули, вони відпрацьовуються на тих матеріально-технічній базі нашого університету. Вона у нас розвинута є, і у нас є відповідні навчально-тренувальні полігони, в тому числі на цьому факультеті підготовки фахівців для підрозділів стратегічних розслідувань є полігон, називається «Протидія організованій злочинності та корупції». Там також відпрацьовуються ці всі навички, це починаючи від складання службових документів, роботи з інформацією, яка надходить до оперативних підрозділів. Тобто випускник нашого факультету, він знає, як реалізується інформація від надходження її до органів Національної поліції, проходження всіх стадій оперативно-розшукового провадження, кримінального провадження і до розгляду вже в вигляді кримінального провадження в суді. А де курсанти проходитимуть практику? Що стосується навчальної практики, то всі курсанти нашого факультету передбачено проходження навчальної практики в територіальних підрозділах управлінь стратегічних розслідувань. Тобто, безумовно, вони за місцем проживання, звідки вони направляються, то вони там і проходять цю навчальну практику. Це дуже цікаво для роботодавця, тобто вони вже і самі паралельно готують для себе своїх цих працівників. Вони вже розуміють, який продукт до них прийде через 3-4 роки. Тобто ви зрозуміли, хто направив його, то його він навіть відслідковують. Через рік приїхав ознайомча практика, через 2 роки це вже хтось приїхав, через 3 роки вони вже задоволені, а на 4-й рік вони вже його чекають. Вони вже готові під нову посаду, вони вже... Ну, тобто все пов'язано. Все... Процес навчання. Це комунікація з органами Національної поліції, без цього ніяк. Ну,
І якраз от працевлаштування, чи допомагає університет, якщо ну раптом так сталося, що от не направили, не відслідкували там, ну так, якісь місцеві? Такого бути не може, не направили, не відслідкували, тому що відбір кандидатів на навчання безпосередньо здійснюється кадровими підрозділами територіальними. Майбутні правоохоронці проходять ті чи інші етапи відбору, направляються безпосередньо особові справи на університет з територіального органу. Ми цих правоохоронців майбутніх виховуємо, навчаємо і разом з роботодавцями скоригуємо навчальний процес. І після випуску ми направляємо назад уже готовими співробітниками поліціями. Безпосередньо курсанти по випуску, окрім того, що отримують спеціальне звання лейтенант поліції, вони призначаються на посади оперуповноважених територіальних підрозділів департаменту стратегічних розслідувань, які їх безпосередньо направляли. Тобто працевлаштування є 100%. Всі випускники 100% працевлаштовуються. Бувають такі нюанси, вони ну, бувають поодинокі, бувають чуть більше. Це перерозподіл, пані Наталя. Це перерозподіл, який ну, такий визиває дуже позитивні емоції. Якщо дівчина з Тернополя приїхала навчатися до Дніпра та зустріла тут дніпровського козака та одружилися, то Тернопіль і Дніпро йдуть на зустріч, знаходять посаду і там... Ну, десь так. Ви зрозуміли, так? Так, я зрозуміла. Тут і людський підхід, і професійний підхід, але всі залишаються там, де... Ну, от у мене таке запитання, воно виникло зараз спонтанно, коли ви сказали про хлопця і дівчину, які там з Тернополя, з Дніпра. От приходить до вас дитина, да, після школи, вступила, здала все, склала всі іспити. От приходить, а ви дивитеся на неї, так, як викладачі, як наставники, і думаєте, ну ні, друже, ну не буде тобі поліцейським. Ви щось радите в таких випадках? Чи все одно ви підтягуєте, знаходите якісь точки дотику і... І дитина стає таким хорошим поліцейським. Але тут сама така структура підготовки фахівців за бюджетною формою – майбутній поліцейський. Я завжди казав, і коли ми проводимо всі заходи, це не професія, це поклик і це образ життя. І є такі моменти, коли батьки реалізують себе через своїх дітей. От батько колись там злякався чи не змог, там в армії не служив, там от надивився там фільмів, хоче, щоб син був офіцером поліції. Або навпаки. Або теж, навпаки, теж був поліцейським. Да, або... І от сама підготовка, то, що вони успішно здали ЗНО, то, що вони здали там за фізичним станом, вони всі. Є перед початком навчання і зарахування на навчання, є табірний збір. Це ті два тижні, коли вони стають в жорсткий такий розпорядок дня, підйом, зарядка, завтрак, підйом, зарядка, завтрак, отбой, і так два тижні. І практично кожен рік є процент, які діти просто забирають документи. Не ви, ну, тобто, да. Розуміють вже для себе. Потім протягом першого курсу вони у нас проходять тестування, ми їх вивчаємо все. Це той період, називаємо його адаптації. Не всі, от виступав заступник міністра освіти, ну, а ми вже впевнені, що не всі здобувачі вищої освіти за бажанням способні опанувати вищу освіту. І він не виконує навчальний план, все. Ми його там повторно раз, два, три. І виходить так, що, ну, повинна теж бути якийсь такий, знаєте, чистота професії. Так що так. Приходить само по собі, якщо сказати от такими словами, зрозуміли. Я зрозуміла. Так. Дякую вам дуже за те, що ви до нас завітали, за те, що розповіли нам про новий факультет. Так що, шановні абітурієнти, у вас є ще час для того, щоб зрозуміти, чи потрібна вам ця професія. І раду вас чекають в Дніпропетровському університеті внутрішніх справ. Тому вибір за вами. Дякую за вашу розмову. Ми всіх чекаємо. Дякую за те, що ви нас дивилися. Передаю слово своїм колегам. Не перемикайте телеканал відкритий. До побачення.